У неділю, 25 вересня, на автошляхах Тернопільської області слідчі зареєстрували дві автопригоди з потерпілими. З тілесними ушкодженнями до обласної лікарні госпіталізували жителя Вишнівецької громади. Близько 6 ранку на автодорозі Доманово-Коваль-Чернівці-Теребличе водій автомобіля Volkswagen Туран, здійснюючи маневр обгону, зіткнувся з автомобілем Ford Transit під керуванням потерпілого. Летально завершилася автопригода для 44-річної киянки, яка керувала автомобілем Hyundai. У неділю, близько 16-ї, неподалік готельного комплексу гостей. Двір, що в Кременецькому районі, потерпіла допустила з'їзд на праве узбіччя. І як результат, автівку занесло та викинуло на смугу зустрічного руху. Вже там Hyundai врізався в Opel Zafira, в якому, окрім водія, перебувало троє пасажирів. У результаті даної дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля Hyundai загинула на місці пригоди. Неповнолітній пасажир автомобіля Hyundai, водій та пасажирка автомобіля Opel отримали тілесні ушкодження, з якими доставлені в лікувальний заклад. Водіїв взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань згідно із частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.